Ну а поки що ми продовжуємо, я з великим задоволенням запрошую на цю сцену, завжди говорю, дует, з якого і починалися варіати шоу, оскільки він є одноіменний нашому шоу. Дует варіати місто Тернопіль! Віталій Дивний, Володимир Костун, Ака Владцо! Мініатюра, яка називається «Випадок на екзамені». Ну і що ти стоїш? Ти ж баран, розумієш? Ти ж пеньок. Слой. Ти ноль, розумієш? Ти ніхто. Ти ноль, ти пань. Ти вже баран, розумієш? Я коли прийшов? Я прийшов в 8 годині. Ти коли прийшов? Ти прийшов в 9 годині. Ти спізнився на 1 годину, а я ще слово від тебе, слоня, барана, не чую. Коротше, я не маю часу з тобою говорити, став мені за лікову 3 і я йду. Я тебе кохаю, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, що я? Продовжуємо веселитися, їдемо далі. Уявляємо ситуацію, молодий чоловік прийшов домовлятись за весілля з самим злим таваною. Самий злий тавана. Добрий день! Наші друзі порадили вас нам на весілля. Як ти зі мною базариш? Що ти мені викаєш? Щось не подобається, обернувся, пішов звідси. Стоять! Ти куди пішов? Що весілля вже не треба, чи що? Та треба, але всі треба. Тобі веселі, а ви якийсь такий. Який такий? Який такий? Не веселий, чи що? Ти поржати мене хочеш, чи що? Я бля, ти поржати хочеш чи ні? Хочеш? На ржі! Ржі сказав! Ржі сказав! Ржі! Смішно! Смішно! Ти прикидаєш, що я на весіллі витворяю? Кво став мені сказати? Де буде весілля? В ресторані. А чого не в спортзалі? Я що, через тебе маю костюм собі купувати, чи що? А кімоно, парцовки, рукавиці, що викинути маю, чи що? На скільки чоловік весілля? На 300. Поцілуй фашиста. Цілуй фашиста, сказав, що придурок, чи що? Жінку як звати? Свята. На що в тебе, королева того самого, що? З собою чого не взяв? Вона вчиться. А вона ще не вміє, чи що? Не навчив до весілля? Що, якісь конкурси, не конкурси, що б там робив? Я вже не знаю, чи я хочу такого тамаду з його конкурсом. Все, я вже в тебе тамадую, все. Вже все, нема назад, я в тебе тамадую. Які конкурси? А які у вас є конкурси? О, які в мене конкурси, в мене взагалі класні конкурси. Таких конкурсів ніхто не робить. Ви їх сам придумай по ходу весілля. А який у вас є конкурс? Перший конкурс в мене дуже веселий. Називається конкурс з бітами з кастетами. От весілля ділю на дві команди. Не команди, на дві толпи. Одним даю кастети, другим даю біти. Виграє та команда, кого швидше забирає швидка. Дуже весело і рухливо. Такого не хочу. Що ти хочеш? Може є, там голуб-голубка, де по парах ходять, по кругу старий. Стань ти. Є в мене такий конкурс. Дуже веселий конкурс. З голубом і з голубкою. Но ніхто не ходить. Беру двох з залу, хлопця і дівчина. Хлопцю даю голуба, дівчині голубку. І хто схаває скорше спіром, той і виграв. Дуже смішний конкурс. Закашлюються піром просто. А може є з перекачування яєць, той, знаєте, такий старовинний, на всіх весіллях його роблять? Є в мене такий конкурс, дуже він веселий, але я його проводжу сам. Беру мужика з залу, ставлю на крісло і сам перекачую яйця. Виграє той, в кого рвуться голосові зв'язки.
Або хто голосніше матюкається. А може є щось для всіх гостей колективне, щоб всі приймали? Є, є, є. Є у мене останній конкурс, називається «Конкурс з бультер'єрами». Дуже веселий конкурс. Я в зал запускаю, значить, два бультер'єри. І от в мене нема такого. Я не хочу брати участь в конкурсі. Я йду курити. В туалет. Нема такого. Всі беруть участь в конкурсі. Дуже веселий конкурс. Люди вже там істерили, люблять, як коти вискакують через вікно. Гей! А можна поцікавитися, скільки ви коштуєте? Безкоштовно. А чорт? Розумієш, після першого конкурсу твої гості самі мені будуть давати гроші, щоб я не проводив конкурси. А я ж привідкат там. Тоді по руках. О, дякую!